У Гомелі покажуть класічний німецький фільм «Жаха» у живим музичним супроводженні. Одно з мероприємств тидня у Германії у Білорусі пройде у Гомельському театрі «Ляляк». Глядачам представять стужку «Носферату. Симфонія жаху» 1922 года. Гэта екранізація романа Брема Стокера «Дракула». Фільм лічиться шедевром німецького експресіонізму. Музику для супроводження показа написала білоруський композитор, органістка Вольга Подгайская. Бесплатний сеанс відбудеться 7 кастрычника о 17 године.